Вечір середи 26 липня. На півтори години головна пішохідна вулиця обласного центру перетворилась на закриту зону. Правоохоронці отримали повідомлення про замінування кіоску преси. Вулицю перекрили та евакуювали людей, але вибухівку так і не знайшли. Виклик не підтвердився. З'ясувалося, що подзвонили з таксофона, який знаходиться поряд же ж цього кіоска. Звідти вилучили два сліди долоні. Телефонах жартівників правоохоронці теж вираховують. До кіоску підходили 5 людей молодого віку з певними ознаками алкогольного сп'яніння, які просили там газету, купували, але в кінці кінців не купили і пішли в невідомому напрямку. Після цього прийшло близько півгодини і відбувся виклик на лінію 102 такий. Тобто є припущення, що, можливо, саме ці молодики здійснили виклик на лінію 102. Не виявили вибухівки і в місцевому відділку поліції. Хоча псевдомінера знайшли вже за день. Ним виявився житель Кам'янця-Подільського, учасник АТО. Чоловік був на підпитку та вирішив пожартувати. А от відомому хмельницькому готельно-ресторанному комплексі «Сопко» пощастило менше. Він, нагадаю, став епіцентром скандалу 5 квітня. Тоді там проводили зібрання учасники українського вибору – громадського руху, створеного Віктором Медведчуком, кумом президента Російської Федерації. Захід так і не відбувся, бо втрутились місцеві активісти та свободівці. До всього, тутешні правоохоронці отримали повідомлення про замінування Сопкова. Інформація про замінування не підтвердилась, вибухівки не знайдено. Жартівника, якому примарилася вибухівка, поліціянти шукають і донині. Та попереджають, навіть те, що схоже на звичайну витівку, карається статтею з Кримінального кодексу. Карається штрафом від 50 неоподаткованих мінімум, або ж арештом на 6 місяців, або ж позбавленням волі до 3 років. Тетяна Присикар, Юрій Чорний та Володимир Сапригін для інформаційного випуску.